Пожежні врятували двох дітей та евакуювали більше 30 осіб із палаючого будинку. Ввечері 23 жовтня на вулиці Володимира Вернацького виникла пожежа у підвальному приміщенні п'ятиповерхівки. Вогнем пошкодило близько 20 квадратних метрів. Під час ліквідації стихії врятували двох дітей. Їх винесли з будівлі на руках. А також евакуювали більше 30 мешканців будинку. Пожежу ліквідували за годину. Постраждалих наразі немає. Причину загоряння будуть встановлювати правоохоронні органи.